Кристина вже кілька років носить брекети. Каже, обслуговувати їх треба щомісяця. Однак через карантин дівчина відвідувати стоматолога не могла. Щойно зубні клініки відновили роботу, записалася на прийом, тепер надолужує згаяне. Коли ввели карантин, в клініку не ногой, тому що ми закриті на карантин, ми не приймаємо. За время карантина у меня отлетело как минимум 4 брекета, у меня слетела вся верхняя левая сторона системы. Міністерство охорони здоров'я висунуло ряд вимог для стоматологічних клінік. Відтепер лікарі мають проходити обов'язковий температурний скринінг та мати посилені засоби індивідуального захисту, наприклад, герметичні окуляри. Зараз після кожного пацієнта відбувається дезінфекція кабінету повна. Тобто у нас є весь антисептик, у нас є лампа кварцування, яка це все проходила. В принципі, ніяких змін сильних немає в прийомі пацієнта. У нас є безконтактні маски, перчатки. Одноразова шапочка. Стоматолог Едуард вдягає щиток та одноразовий халат. Каже, більшість вимог МОЗ стосується не відвідувачів, а лікарів. Пацієнти клінік повинні мати доступ до антисептиків та рідкого мила. Заходити із супроводжуючими їм заборонено. Виключення – діти до 14 років, особи з обмеженими можливостями та люди похилого віку. В свою чергу всі очікують на вулиці. Прием пациента проводится только по предварительной записи. Интервал между приемом пациента 15 минут. Прием проводится индивидуально, изолированно. Пациенты все опрашиваются о состоянии здоровья, наличии симптомов коронавируса. До того ж, клініки мають сховати рекламну продукцію, журнали та іграшки. Лікарі кажуть, всі ті правила ані трохи не бентежать клієнтів. Навпаки, вони більш спокійні за своє здоров'я. До того ж, за час карантину в пацієнтів накопичилось чимало проблем, тому вони охоче йдуть до стоматологів. Олександра Фільден із Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».